Після зимово-весняної перерви миколаївські яхтсмени спустили свої судна на воду. За два змагальних дні мають подолати близько 60 миль. Організатор регати Олександр Скляр каже, перша гонка важлива і завжди непроста. Це результат тривалої підготовки. Це випробування всього того, що спортсмени підготували за зимовий сезон. Це перше випробування човнів після того, як їх зібрали, як їх вивели з Еллінгу. Це випробування нових, свіжих вітрил. І це перша підготовка до більш вагомих змагань. Костянтин Гарнага – капітан човна «Спрей». Яхтсмен розповідає, ця регата непередбачувана та інтригуюча. Хвилююча гонка порівняно з усіма іншими у сезоні. Вона перша. Люди трохи відвикли за зиму від обстановки, від умов. Технічна частина під питанням залишається у всіх. Деякі сумніви завжди закрадаються. Будемо сподіватися, що все буде добре, без несправностей, без інцидентів і все пройде гладко. Спортсмени уважно слідкують за станом суден. Стараємось, звичайно, підтримувати технічний стан. Ось оновили вітрила. У цьому році ми виходимо на цю регату з новим стакселем. Відносно новий грот у нас, йому 2 роки. Слідкуємо за технічною частиною, стараємося бути на висоті. Кількість спортсменів у екіпажах відрізняється. Є максимальна кількість, яка визначена регістром за кількістю рятувальних засобів і взагалі класу човна. І я вважаю, що на жодному човні, тим більше за такої погоди, менше ніж 4 людини не піде. Біля яхт-клубу одночасно з регатою розпочався арт-проект «Золотий буг-2018». У ньому взяли участь 11 професійних художників з різних міст України. Каріна Волошко приїхала з Харкова. Каже, сьогодні всі картини будуть присвячені річковим пейзажам Миколаєва. Пишу воду, намагаюся писати вашу воду, тому що я живу там, де немає такої кількості води, і святковий настрій. Художній пленер «Золотий буг» відбувся у Миколаєві вдруге. Організатор Вадим Юрлов каже, майстри пензля створюють особливу атмосферу. Ось я тут, я відчуваю емоційне піднесення. І всі, хто приходять, всі відчувають посмішку, запал, енергетику, енергію. Життя, воно прекрасне, у всіх своїх проявах. Тому давайте більше посміхатися. Ось для чого це потрібно. Тим часом екіпажі суден закінчили останні приготування. Після урочистого шикування команди повернулися до своїх яхт. Парусний сезон у Миколаєві офіційно відкритий. 23 команди-учасниці взяли курс на Волоську косу. 27 травня відбудеться заключний змагальний день. Команди повертатимуться з Волоської коси до Миколаєва. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.